підстави. Так, перший це у нас фактори природ та ротову перорину безпосередньо. От, перша це те, що досить велика кількість захворювань, як, наприклад, діабет другого типу, остеопороз та інші захворювання серцево-судинної системи, так чи інакше не пов'язані з станом ротової порожнини. От, наприклад, з справи я показую зверху у нас симуляцію на сайті 4D Organon Anatomy і показую тут препарат роту, от, як він виглядає. Друге, факт тут також є дуже цікавими, от, те, що там регулярне очищення зубів зменшує ризик виникнення каріусу та теж пов'язане з серцево-судинними захворюваннями. Також те, що у нас міститься в ротовій порожнині великий м'язовий орган, як язик, приєднані до одного кінця, смакові рецептори у нас безпосередньо не приєднані лише на язиці. Ну і також дуже багато цікавих фактів, якими варто ознайомитися при вивченні ротової порожнини та її анатомії. От. Далі я описував факти про глотку. В принципі, я ключовим органом, що бере участь у фонтані. От тут описується, що глотка у нас має з'єднання аж 7 порожнинами, як 2 з них носові, 2 з барабанними, мається на увазі барабанними порожнинами середнього вуха, рота, стравоходу та гортані. А тут вже зліва я описую також на препараті, видно також глотку і її безпосередню анатомію з різних сторін і різних структур. От, трохи нижче видно схематичну інфографіку самої глотки. От, також тут можна знайомитися з іншими фактами, от, те, що орган глотка як був знайдений не тільки у хребетних, так і безхребетних тваринах. От, і досить багато цікавих, на яких варто зупинитися трохи згодом. Тож, далі варто сказати про стравохід. Стравохід у нас є тручастим порожнинним органом. От, варто зауважити, що після ковтання їжа потрапляє до шлунка не під час, ну, точніше, не зі швидкістю вільного падіння, так? Тобто у нас присутня перистальтика, коли у нас почергово м'язи то розслаблюються, то скорочуються, і їжа поступово переходить у шлунок, там, до кардіальної частини і так далі. От, справа ми можемо побачити теж препарат стравоходу. Правда, тут у нас показані якби грудна порожнина верхня, і тут стравохід мав бути позначений зеленим. Зараз я його от візуалізую. Так, він тут у нас знаходиться і проходить до кардіальної частини шлунка, там прикріплюючись. Ну, також варто відмітити, що у нас сьогодні 2 сфінктери, верхній та нижній. І якщо у нас є певні порушення з нижнім, тобто він в певний момент розслаблюється у нас, виникає гастроезофагеальний рефлюкс. І через це потім закидається шлунковий міст, і у нас відбувається подразнення стравоходу. От. І далі я описував факти про шлунок. Тут ми зліва можемо побачити середній шлунок, десь приблизно на тому самому препараті, от який просто під іншим там розрізом шарів. От, тут видно порожнину, де я показую мишкою. І трошки нижче видно от на інфографіці, видно тут дві такі виразки, які можуть виникати в шлунку там, під час там, порушення вироблення слизу, як наслідок, наприклад, потрапляння Helicobacter pylori, який вражає слизову оболонку, як наслідок виникає виразки. Ну, також факти тут описував я про те, що у нас одразу по мірі наповнення шлунку може вміщатися 4 фунти їжі. От, також описував відрижку, як цікавий факт про те, що у нас вона виконує роль вивільнення повітря з порожнин закопнути. Так? Ну, також про кабаламін, який був описаний також у підручнику, про те, що він замоктується саме в шлунку. Ну і далі тут описуються факти про імунну систему і про те, що слизова оболонка шлунку у нас підлягає зміні кожні 2 неділі, оскільки хлоридна кислота має